Ми хотіли б сказати про те, що ті вимоги, які були оголошені, нехай кожен знає, що ми повинні досягти того, аби ці всі вимоги були вони виконані. І причому відновлення будинків, воно не було замінено забудовою, яку зараз планує здійснити Ахметов. Тому що нам не потрібні ті будинки, які вони хочуть побудувати, свій огидний якийсь Андріївський плаза, чи що вони там... Я думаю, что мне надо.